Откуда такие красивые сиси у Артура? Біг – це найпростіший вид спорту. Для нього нічого не потрібно. Булочки ми не їмо ніколи. Пельмені-вареники з білого ми не їмо. Ніякі хінкалі, ніякі хачапурі ми не їмо. Коли ми приблизно розуміємо, скільки має бути наша порція, не потрібно буде записувати. Абсолютно. Все буде нормально. Тому пишіть місяць-два, поки вам не надоїсть. І це дуже класно. Воно успокоює і от прям направляє. Я виходжу одразу світла, голова, світлі мислі, стан спокійства. Тим, які просто з ума сходять по цих калоріях. Це ж я на 10 калорій більше з'їла. Це ж я на... Ну, що ти можеш порадити? А ти знаєш, у мене був період, коли я теж вводила счетчик калорій. Я скачала где-то примерно 4 програми, вибирала лучшу, все заповняла. Делайте так. Вот вы прям реально, вот купите себе дорогие программы, заполняйте. Через месяц это вам так надоест, и вы начнете нормально кушать. Вот. Главное, у меня на кухне всегда стоят весы. Сейчас я уже не взвешиваю количество пищи, но на самом деле проблема людей в том, что они кушают больше, чем им нужно. Одно время я постоянно взвешивала. Да? Есть плотность продуктов разная. Нам кажется, что мы положили мало, а по граммам это много, и по калориям много. А когда мы примерно понимаем, сколько должна быть наша порция, не нужно будет записывать. Абсолютно. Все будет нормально. Поэтому пишите месяц-два, пока. Яка вам не надоїсть? Три харчові продукти, які треба взагалі прибрати в свого раціону на все життя і забути про них. Так. Це те, що містить біле борошно. Взагалі біле борошно з цими глютенами, з хліковиною їсти не можна. Тільки грубого помолу і то дуже рідко. Тобто без глютену? Без глютену взагалі все біле. Булочки ми не їмо ніколи. Пельмені-вареники з білого ми не їмо. Ніякі хінкалі, ніякі хачапурі ми не їмо. Друге – це те, що має цукор. Тим паче в наш час є так багато замінників, і стевія, є той самий природній мед. Краще ложечку меду з'їсти, ніж, ну, він природний, натуральний. Але все ж таки там теж є цукор. Там є, так, організм реагує на звичайний цукор і на мед, в принципі, однаково виробляється там інсулін. Але по користі своїй мед, він має багато ще мікроелементів, які нам дуже корисні для організму. Ну і що? І я б, ну це спорно, наприклад, я дуже люблю козине молоко, козину молочку. От. Коров'я 50-50. Взагалі те, що продається в магазинах, в супермаркетах, молочка – це не молочка. Це, можна сказати, вода, яка нафарбована усілякими хімічними добавками. Тому ні в якому разі, якщо ви знаєте якусь бабусю, якийсь своя козочка, своя коровка, отам ви можете брати. Если говорить об здоровье внутреннем, я начала медитировать. Каждое утро начинает с того, что 15 минут я просто посвящаю своему телу, себе, настраиваю себя на продуктивный, классный день. И это очень-очень работает. Какую музыку? Музыка. У меня есть специальная программа, в которой вот есть прям по запросам. Вы хотите, я не знаю, там, настроиться на день или есть какое-то тревожное состояние. И это очень классно. Оно успокаивает и вот прям направляет. Я выхожу сразу светлая голова, светлые мысли, состояние спокойствия, умиротворения. Варенності і готовність к продуктивному дню. Чому ти би порадив займатися, ну, саме ось марафонами? Для себе це фізкультура, там, якась мотивація, психологія. От чому би Анатолій Анатолійович порадив би там, тим, хто нас зараз дивиться, теж займатися от цією темою? Біг – це найпростіший вид спорту. Для нього нічого не потрібно. Не потрібен спортзал, не потрібна амуніція, потрібні, ну, найменше потрібні кросівки. Все інше – це деталі. Які в тебе будуть шорти, футболка, це вдягай хоч що там старе, що ти вже не носив, от можеш в цьому бігти. В тебе час побути з собою, подумати, обдумати щось насправді важливе, послухати нову музику, послухати класну аудіокнигу, відволіктися, відключити смартфон і годину побути з собою. Для когось це, можливо, медитація, йога. Угу. Але марафон і біг дозволяють тобі все-таки, це рух. Про те, що це корисно, скаже будь-який лікар в нормальних навантаженнях, звичайно, сердечно наша... Але треба все ж таки на всяк випадок проконсультуватися з звичайно, лікарем. Звичайно, звичайно. Дівочки мене попросили спросити, от у нас в чаті написали, откуда такі красиві сісі у Артура? Вот, давай, на, отвечай.
Ну, это девочки, я просто... Да сейчас не шутка. Не, серьезно, не шутка, нет. Я отжимался. Отжимался? Просто отжимания обычные? Да, ну, я в подростковом возрасте отжимался, я просто никогда не думал, что у меня красивые сиси, это очень интересно звучит. Вот. Не, на самом деле, я еще высох достаточно на танцах. Нет, я... Всегда старался поддерживать форму. Вот мне космос. Что-то игровое, либо скакалка. Mm-hmm. Что? И все, турник, брусья, иногда тренажерный зал.